И самая свежая информация из Славутической избирательной комиссии. Буквально через несколько секунд вы узнаете кандидатов в мэры на ближайших выборах Славутича. Сегодня мы готовим информацию, яка буде сьогодні уже вечором на сайті Славутицької міської ради. І в понеділок вийде газета «Теледень Славутич», де всі славутичани можуть з задоволенням побачити всіх наших кандидатів на Славутицького міського голову Вишгородського району Київської області, а також 14 партій, які зареєстрували ми на 24 вересня 2020 року. І так, Славутицькі міські голови. Шляхом самовисування подала документи Кипкало Тетяна Михайлівна. Від політичної партії «За майбутнє» Волков Володимир Олександрович. Від політичної партії «Рідний дім» Шинкаренко Михайло Борисович. Політична партія «Слуга народу» Фомічев Юрій Кирилович. Політична партія «Батьківщина» Макаров Олександр Володимирович. Політична партія «Перемога Пальчевського» – Савчук Олег Юрійович. Політична партія «Пропозиція» – Бураков Олександр Валерійович. Політична партія ОПЗЖ – Борисов Володимир Володимирович. Я назвала наших претендентів на крісло мера в тій черговості, в якій вони подали свої заяви. Маленьке запитання, а ваш прогноз, хто стане мером? Питання провокаційне, але гарне. Ви знаєте, я хочу сказати те, що 25 жовтня я дуже хочу, щоб Славутич проголосував, ну, хай не 100%, але 90%. І ми потім 26 числа чесно порахуємо всі голоси і вам розкажемо першому, хто у нас буде мером. Тому ж всім цим восьми я бажаю дойти до фінішної прямої і гарненької перемоги одному з них.